Напевно, приємно займатися діяльністю, яка пов'язана з подорожами, і ще отримувати за це прибуток. Сьогодні в нашій студії людина, яка займається бізнес-туризмом. Проте ця людина вважає, що її успіх полягає не в тому, що вона отримає прибуток і бізнес успішний, а в тому, що вона вірить в Господа Бога. Сергій Кушнір в програмі «Інша сторона». Сергій, вітаю тебе на нашій програмі «Інша сторона». Дуже приємно з тобою зустрітися і з тобою поспілкуватися про все, що стосується твого життя. Давай розпочнемо з того, що я про тебе знаю. Я знаю, що ти людина сімейна, у тебе є дружина і є син. На даний момент йому 3,5 роки, так? Ти за освітою фінансист. Ну, я так розумію, що і твоє заняття стосується також фінансів, бізнесу. Твій бізнес пов'язаний з туризмом. Такий цікавий, гарний, привабливий бізнес. Крім того, у тебе є така важлива сторона твого життя – це волонтерство. Про що ми трошки пізніше, так, переговоримо детальніше. Ти є адвентист 7-го дня. Так. І ти є, наскільки я знаю, львів'янин. Корінний львів'янин. Так. Що б до цього ти додав сам? Якісь такі особливості, ізюмінки, чи такі маски до цієї картини? Та важко що сказати. Лінивий. Лінивий, так. Ти мене випередив одне запитання, яке мало би бути далі, так? Що тобі в собі не подобається? Це, напевно, до того, так? Добре, отже, що б ти ще додав, так, що лінивий. Ну, але дивлячись, так скажемо, знаючи твою активність життєву, все-таки ти долаєш це. Ні, ну, воно з лінь-двигун якихось моментів, де коли ти мусиш передати речі і роботу іншим людям, делегувати, звільнити для себе простір, ну, фактично воно таке виходить. Хочеш нічого не робити, зроби бізнес. Ага, зроби бізнес і вмій делегувати повноваження, добре організувати роботу і тільки її підтримувати. У мене от те, що я хочу там, в мене є такі різні етапи життя, деколи все йде дуже добре, ти працюєш в темпі, але дуже буває, що перегружаєшся, не можеш все контролювати, і тут стає такі ступори, то у мене друзі сміються, я починаю ремонтувати машини. Так. У мене їх багато, я їду на сервіс, по півдня сиджу на сервісі з людьми, то є, я там все до досконалості довожу, потім мені ж то не доїдає, я вертаюсь в роботу, знову на селому. Скажи, будь ласка, от ми вже визначили, ти є корінний львів'янин, тобто ти виріс у Львові, так, з дитинства, ти бачив розвиток цього міста, його перехід, так, з тих радянських часів, потім перебудова, вже вільна Україна і так далі. Хто твоя сім'я? В якій сім'ї ти народився і виріс? Робітничих. Фактично сім'я, ну, формально можна сказати, що сім'я робітників. Прості працівники. Просто людини, прості працівники, але це не так з ті часи, які ми виростали, які 90-ті, які мої батьки виростали, ці часи обмежували їхнє можливість навчання, можливість розвитку, якогось соціального розвитку, ну, але не внутрішнього. Моя мати дуже начитана людина, вона перекладає без проблем російсько-українську мову, хоча я суржиком розмовляю, ну так велось, я більшість часу свого по роботі розмовляю на російській, тобто на українській, ну так путається деколи. У мене мама все досить чітко, вона досить освічена людина в релігійних питаннях, в моральних, но батько те саме, батько електрик все життя, до сих пір, але він, ну, християнин, який читає Біблію, який виростає в церкві, приймає участь, він не може бути простою людиною. Він завжди розвивається. Так само, як сказати, що рибаки, учні Христа, то були та прості люди, то прості людини. Неправда. Тобто вони такі були до зустрічі з Христом. А далі вони могли рибіна в церкві йому розказати, що так, що не так, по суті. Та. Це так само і з християнами в церкві, і з моїми батьками. Зрозумів. І вони недалеко не прості люди. Тобто я зрозумів, твої батьки вже були християни, так, і були адвентисти 7-го дня, так? І ти народився в родині адвентистів,
Як я зрозумів, ти мав на увазі, що в ті часи складні, тобто радянські, у них не було можливості не було отримати ніякої освіту, таку вищу освіту. Там, якщо ти отримав вищу освіту, то вже щось не так. То або ти не говорив, що ти суботу, ти не показував своїм, ти в суботу мусив вчитися, або ти прийшов до церкви пізніше, вже здобув освіту перед тим. Тому що бути в поколінні християнином і здобути освіту – це майже нереально було. Були випадки одинокі, ну, але це людина сама знає, як вона це добилась, тому що зробити це просто так от, як на зараз, легкістю. Я не ходжу в суботу, тому що я не ходжу в суботу, не здаю екзамен, тому що так, так я маю право по закону це робити, екзамен переносять, такого в житті не було. Тобто це було ніби або чудо, так, або якийсь компроміс знаходили. Так. Ну, чудо я не чув, компроміси, в основному компроміси, тому що партії знали, всі списки мали. Батьки за дітьми дивилися, вони фактично часу по тим спискам проходились, де дитина вчиться, де хто працює, приходили до керівництва, казали, у вас суботник працює, звільняйте. Так. Ну то я ті всі історії від радянські батьків про часи. Батьків знаю. А, і ти був безпосередньо свідок оцього всього життя, ну, проблем батьків. Я був батьків. Закінчення, то 80-ті, 90-ті, це було вже закінчення. Так. 90-х фактично вже... Уже така, свобода да, була. Вже свобода, то вже такого не було, ще той менталітет був такий незрозумілий в деяких людей старшого покоління. Штунда, суботник, там, сектант. До сих пір ще людей проскакує сектанти, але вони не розуміють, що ті сектанти і в Америці, і в уряді, і в деяких там країнах, як Аргентина, там президенти, тобто і в нас це не останні люди. Якщо подивитись, зайти в церкву по молоді, то, ну так, молодь, моя молодь, вона вже до 40 років, так. Але це директори і власники великих компаній, це відкриті люди, нормальні, які живуть своїм життям і їх поважають. Ситуація взагалі така, що, знаєш, я, наприклад, родом з Закарпаття, а в Закарпатті історично так сформувалося, що протестантська церква була домінуючою. Вплоть до того, що в деяких містах там чи селах представники традиційних церков це сприймалися як якісь сектанти, тому що домінуюча була протестантська церква. То так завжди буде. У нас просто домінуюча була не протестантська. У нас в основному традиційна релігія рахується православ'я, ну і в Західній Україні трохи католіцизм. Ми так зразу перейшли до релігійної та сторони. Ще я хочу все-таки повернутися до дитинства. Ким ти мріяв стати в дитинстві? Ну, не космонавтом, не пожежником. Це мене здивувало. Ні, може якось там колись міліціонером. Мультики, фільми дали знаки. Ну, в радянські часи образ міліціонера був благородний. Це пропаганда була, дядя Стьопа міліціонер. Квартиру дають там, пістолет маєш. Ну так, що для хлопців, пістолет. Ну, не можу сказати, ким. Тобто, в мене не було такого. Як батько, там електрико може хотів, ким ще дитина може мріяти. Як батько. А в основному, вже коли почав вже виростати там 14, 15, 16. Підлітковий вже вік пішов. Голова думає, куди йти, скоро свідомий. Вже школа закінчується. То було так, юристом. По грошам поняв, що не вийде. Тому що тут та система будувалась фактично на грошах або на ідеальному знанні. Ну, що в мене ні одного, ні другого фактично не було. Ідеальне знання – це ідеальна англійська, ідеальне право, ідеальна історія. Тобто в мене з історії було поганіше, з англійською правом підтягнули, з історії кульгало, я б не поступив, бо я бачив, хто як ті, що більше знали, не змогли поступити. Так. Грошей задати, а тоді то дорого було, не вийшло. Медінститут без грошей фактично так само не можна було поступити. Це на той час 10 тисяч доларів, це було дві квартири. Такі хороші дві квартири. Ну, така реальність життя була. Близько не було тих грошей, тому що коли мені був той вік, то у нас народилась, моїх батьків народився син, тобто мій брат молодший, і вийшло, що бізнес тримала мати на той час. Все це розвалилося на зарплату електрика в перехідний період, коли ті гроші ти ще получав, і за слідуючий місяць за них навіть мешти не можна було купити. Так, такі була інфляція, часи. Така то було не то, що галопуюча, я вже не знаю, як то назвати ту інфляцію. Так, складні були часи, я пам'ятаю, їх дуже добре. Так, то далеко не заїдеш. І батько на заробітки їздив в Польщу, там і фактично грошей немає. Я до того веду. Тобто, і поступати в інститут то так само було безперспективно, і тут Бог. Я за банківську справу подумав, мене щось там запалило, як вчився в школі з економічним нахилом, в суті мав п'ятірки по економіці, завжди тільки по п'ятибальній системі. І якось так сталося, що
вирішив йти на банкіра, на банківську справу. Угу. Це якраз було актуально, тому що розвивалося підприємництво. Тільки та банківська справа взагалі з'явилась, банківський коледж, бо то було Ну і виглядало це дуже перспективно. Так, на тренді такому. І в результаті Бог дав нам нашу знайому. Мама їй багато проповідувала. Людина була не з простих соціального статусу, не з простих людей. Це досить вже людина, яка була... скажімо так, мала певний соціально високий статус в суспільстві, і вона хотіла завжди чимось допомогти, тому що вона бачила можливість, що вона може допомогти. І вона сказала, я познайомлю тебе з керівником комерційної академії, так там все тоді ще на зв'язках було. Я фактично як по маслу поступив, відівчився декілька курсів, далі я зрозумів, що освіта то не для мене. Взагалі? Нічого не дають. Зрозуміло. Такого, щоб людина взяти толку, ну, 5% з освіти, 5%, мабуть, ти того, маєш на увазі знань. Знань, так. Тих, що преподають, можна використати. Інше все якби не практично, як ти маєш на увазі. Якщо людина хоче бути всезнайкою, десь там блеснути знаннями деколи, то воно може бути для неї практично. Але коли вона хоче працювати, я, наприклад, в туризмі не беру людей з туристичною освітою. Тому що люди забагато про себе вже думають, бо я все знаю, я що ви мені розказуєте, то є приблизно. У мене з туристичної освіти людей немає в офісі. Я туристичну освіту здобував тільки курси спеціальні в Києві, щоб диплом був, бо там треба для формальності, по закону. Коли я керував там великим компаніям, таким як Тестур, там в Західній Україні, Анекстур, то там директор має мати вищу освіту. Зрозуміло, і це логічно. Логічно, в принципі. А так взагалі воно не потрібно іменно з тими моментами, які нас вчать. Тобто вона освіта взагалі потрібна, але вона має бути правильна. Практично. Все, що продають, все, що продають для людини. Весь тут 5 років, щоб класного спеціаліста дійсно підготувати, зараз півроку. Приблизно півроку концентрату іменно такого вузькоспеціального, і людина виходить реальний вузький спеціаліст. Мені готувати людину, яка в нас деякі в мене люди, які працювали, повідкривали свою фірму у Львові. Вони моментально йшли на ріст, тому що їх готував я особисто і дуже надійно. 2 місяці я проводив з людиною. 2 місяці. Зранку до вечора. Після того людина знала більшість, чим навіть тих, хто працює вже на тому ринку. Я зрозумів так, що ти людина практичного складу. Тебе найперше цікавить практичні знань, їх як можна використати і прикласти. Фактично, от до цього питання у мене в дитинстві у тебе, от хто в дитинстві для тебе був героєм? От, прикладом, зразком? На кого? Звісно, певний час то є батько. Ти хочеш з ним бути зранку до вечора, то є, що батькові не потрібно було, він там старався любими силами мене вдома лишити, щоб я йому під руками, особливо коли він там електрику скручує в під'їздах, 380 і 220, я йому там бігаю, мене не раз током було біля нього. Тобто там проводок висить, такі випадки були. Такі випадки були, батько відтаскував, я там відходив. Це була необхідність тебе відправити на щось подалі. Щось схоже. І, звісно, мені брат, старший брат для мене був великим авторитетом. А наскільки він старший? На 5 років. Ну так, це вік серйозний. На 5 років, його всі друзі, звісно, мені я тягнувся до них. Старший брат в мене такий, не одіозна фігура, не проста людина, він дуже начитаний. Ми антипоти трошки. Тобто він дуже начитаний. Він читає, коли я біля нього читаю, ну як тянешся, спробую читати. Так. Він читає, перевертає сторінку, другу, третю, я тоді одну. Тобто швидкість, ви розумієте. Що я там дуже повільно читаю, але він дуже читання. Швидко читає. Він просто тими очами бігає. І він книжок, тисячі, то за моє дитинство, тисячі книжок, їх треба було достати ще. Ті Роджер Желязні, щоб його... я пам'ятаю, щоб його дістати, треба було десь там макулатуру здавати, десь, ну, то, в общем, викупати, міняти з тими книжками. Оце в нього було, і до сих пір в нього є. Добре, на цьому ми зробимо паузу і продовжимо через мить. Знаєш, дитинство – це такі завжди згадки, ну, райдужні, так скажемо. Ну, навіть у Освенцимі. Так, навіть у дітей, які пройшли дуже складні. Це така характеристика дитячої психіки. От яку би ти назвав таку дуже яскравий дуже спогад з дитинства, який у тебе зафіксувався позитивно дуже? Так прямо такі питання фундаментальні. Ну, починок з батьками.
Він був, у мене батько важкий був на підйом, він до сих пір такий важкий на підйом, але коли ми його так дістанемо трохи, що вивезе нас кудись, або планові виїзди такі надовго, так, там на 2 тижні, 3 тижні, то, ну, то звісно, планові виїзди тут я не при чому, а деколи так дістанемо, щоб на озеро возив, ті моменти були яркі. Тобто проведення часу батько з нами були яркі. Гості ходили, тобто отакі, є такі спогади, які приємні. То в церквах адвентистських, протестантських гості, а, це, тим більше, так. Та, це поїздки Окей. постійно по всій Україні, ти в когось живеш, то ж, ну, то зовсім інакше життя, ніж в людей, які цього не знають. Це приїжджаєш в різні місця, тебе завжди раді там бачити, причому по цілому світу. Я не кажу, що тільки Україна там, чи СНГ, а по суботам, ну, само собою, взагалі, що ті в радянські часи іграшок не було, тут приходиш до когось гостя, в когось якийсь там поїзд, в когось ще щось, самого маленького це було дуже приємно. Ну, оскільки мама співала в колективах різних, то роз'їжджали вони просто А, по тобто концертам. Вона співала в колективах, в хорі ти маєш на увазі? В хорі, і такі були окремі колективи, бандуристів, всі різні, да. Тобто, як хто коли з ким співав, то вони постійно роз'їжджали. А, це і, вони їзди, постійно... і ти також їздив? Там, ну, я ж придаток там такий девайсик маленький. Обов'язково, так. Ну, це прекрасно взагалі, в дитинстві подорожувати багато, це також. Там машина, Жигулі, тобто тоді фантастика взагалі. Так, так, так. І вперед дорога, там знову чекають знайомі. Батьки в одній області живуть, в Волинській, там недалеко, вроді, ну, мамині сестри розкидані, то батька всі тут живуть на місці, то було простіше, батька тут по гостям ходив. А маминих родичів теж там літо виїжджаєш до бабці, мені дуже подобалось бабці літом. Тобто, я завжди не хотів, зрозуміло, ти хочеш батька. Бо ти батьки в Молдаві поїхали, тебе бабця лишила. Так, так, так. Ага. Ну, ти хочеться там, бо чи батьки в Москву поїхали там старшим братом в Заокський, а я стежу. До бабці. До бабці, да, але воно було ярко. Бабця, знаєш, як бабця над внуком? Знаю, я дуже добре знаю. Та, ті, які, так, я пам'ятаю, як сьогодні мене в Балі трохи перетримали, ну, така тепла воду підливає, там, я, руки в мене зморшками стали. Я в них питаю, що ти таке? А вони до мене рішили пошуткувати. Кажуть, до тебе, бабця каже, в тебе посиріли руки, ти задовго сидиш, а я не хотів виходити. У тебе руки постаріли, все, це вже так буде. От то була істерія. Даром вони то казали, вони потім заспокоїти півгодини не могли. О, це вже навіть куменний випадок. Ну, такі, мене... такі спогади, вони їх багато. Яскраві, є що згадати. Є що згадати. Скажи, будь ласка, твої батьки здравствують? Ну, в мами був рак, зараз в стадії лікування, вроді аналізи були кращі, хуже, краще, там постійно воно все... Але вони є, живі? Так, живі, все добре. Тобто, так, якщо сказати так от, що вони живі, здорові, то фактично є. Якщо сказати, що вони там ідеально мають стан здоров'я, то... Ну, так, я кажу, живі, межа здорові. Та люди, які працювали все життя і віддавались там різним, не самим благородним професіям, не берегли здоров'я, то фактично... Дивись, якраз щодо професії. Ти обрав, от ти вже задав, і ми це говорили, туристичний бізнес. Чому саме туристичний? Я його не обирав. Він тебе обирав? Я його не обирав, да. Всі бізнеси, які в мене приносили гроші, причому непогані гроші, це бізнеси, які я не обирав. Це випадки, які з життя так Бог давав, що я зустрів певних людей, певні обставини, дав комусь гроші, хтось каже, я не можу вернути на тобі фірму, тобто такі речі. З туристичним бізнесом були слідуючі. Ми мали маленьку гуртовню на той момент, торгували, вона була невелика, торгували в розницю, брали повтинці, торгували в розницю, мене попросив брат стати підприємцем, щоб то все можна було готівку, без навіть готівку, то есть, це 90. Це, ні, це вже якраз 2000. Початок 2000-х. Так, мені було тоді 20, тобто я став підприємцем, формально. Тобто фактично то технічні оборотки були, просто треба було, щоб хтось ходив по тим аптекам, продавав медикаменти, там ще щось, по гуртівням займалась компанія, там ПДВ і все остальне. А тут готівка. І так я став підприємцем формально, і тут знайома, яка моя однокласниця, яка в туризмі була з самого, зі школи, от вона школу закінчила, пішла в туризм, і вона там великі мала успіхи, вона запропонувала, каже, мені надоїла та робота, на яку я на когось постійно працюю, я вже сама можу зробити фірму, дай мені там $6000, тобто я зроблю офіс, все обставлю, тут були досить великі гроші на той час. Це був початок 2000-х. Це серйозні гроші були. Всі, хто були частинами, то було мені неважко, їй я довіряв просто дуже сильно, і до сих пір довіряю, людина серйозна і приємна. Вона зробила фірму, зробила ліцензію, нам двом прийшлось вивчитись, тобто ми поїхали на ті курси, про які я згадую, в Київ ми вивчились, то що
такі часи, початок 2000-х, не самі такі зараз, там приїхав все комфортабельно, хостели, там готелі. А тоді немає грошей, там дешевше, а того, тоді то в готель, от стільки коштує, там квартиру зняти теж немало. Тобто, ти живеш в Києві, ти чужий. Ну, були такі нюанси, які є, що згадати. Фактично, ми започаткували цю фірму. Я не мав приймати участь в цій фірмі. Тобто вона мала все вистроїти. Тут їй пропонують роботу на Канарах, вона їде на Канари, там лишається. Хороша пропозиція. А в мене фірма, тобто вкладені гроші, я не знаю, що з нею робити. Тобто вона розуміє, що їй там просто засвітила можливість, вона поїхала, і вона реально заробила там квартиру за перший рік. Тобто, а я то що тут роблю? Я вклав гроші, я їх не витягну вже назад. То все технічна документація, то все офіс, мебель, то все обіцінило зразу при купівлі. І в результаті перший рік в мене був такий тестовий, але завдяки моїм друзям, причому адвентистам, які це був Коля Зубарів, тоді він хворів і не мав допуску до роботи з пацієнтами. І він каже: я хочу попробувати десь себе попробувати. То вийшло так, що він нечайно за те, що мені не дали закордонний паспорт вчасно, він їде замість мене в інфотур і вертається з інфотура і каже: я хочу попробувати працювати. То моє, я хочу попробувати продавати. Тобто, і реально він гарно, цікаво продавав, і я біля нього вчився багато чому. Потім він пішов в медицину назад, бо він доктор. Так, повернувся. Так, він вернувся в онкохірургію, а я вернувся, не то, що вернувся, я вже після нього, вже разом з ним я почав вчитися. Так, почали, і ти підхопив? Так, підхопив. Далі Бог дає ряд зустрічей з людьми, які по принципу, так от, щоб хотів навіть зустрітися, ти з ними не зустрінешся. Хтось там був на з'їдом за кордоном в одній історії, в одній поїздці. І тут він оказується директор великої компанії. Просто він каже: а я приїжджав додому, тут мені запропонували, не хочеш там групу провести, я вступив байджик їда. Пішов. І пішов. Да. А так компанія потім зробила мене представником тут їхньої компанії. Угу. Тобто, і воно так виходило. Такі випадкові зустрічі вони формували, так направляли цей напрямок. Я хочу сказати, що за от перший рік той, що я вчився, а за другий рік, коли я вже поняв, як треба працювати, то 2004 був, я обігнав фактично одні з самих великих навіть, компаній, які були в Львові. Просто обігнав на поворотах, як то кажуть, я працював з київськими партнерами, а вони з львівськими, вони мали свої слоти. І вийшло так, що коли Київ, бізнес великий, виходить на Львів, він моментально задавив львівські фірми. Він задавив львівські чартери, він все то фактично зникло, а я то вони вже преміум-партнер фактично. Так. Я в них саме великі обороти маю, я знаю їхню базу, у мене підготовлений персонал. Вийшло так, що я самих великих фірм, які були тут, я ті обороти за рік фактично зробив більшими, чи в них. Ну, а далі. Дивись, якщо зараз ще повернемося, у мене так питання мене зацікавило. Якби ти не став бізнесменом в сфері туризму, як ти уявляєш, ким би ти став? Важко сказати. Тобто це той напрямок, який ти вважаєш, що альтернатив не було? Ні, фактично Бог так дав, що воно настільки швидко. Я не скажу, що просто так. Я заключав завіт з Богом. Були моменти, коли я не можу розказати про те, коли я в даний момент маю завіт, то я написано: не говори ні з ким, не розказуй, не грусти, то єсте все добре. А тепер вже можна розказати, то було більше 10 років назад, я заключав завіт, я пообіцяв певні речі, що я знав, що мені важко виправити, але я пообіцяв, я не буду робити там півроку то-то-то-то, потім я буду робити півроку то-то-то-то, що я не робив, що треба було робити. Я їх виконував, причому я завжди ті сроки перетримував. Фактично, тобто, якщо обіцяв півроку, то я міг 2-3 роки то робити. І в мене настільки швидкий був. Ти бачив благословення в бізнесі, яке Бог посилав відразу в цьому. І то до сих пір в мене є такий момент, коли я не можу щось вирішити, я вертаюсь до тих самих інструментів. Тобто, Бог дав можливість таку. Він дав можливість капітал примножувати завдяки десятині. То єдиний спосіб, який в Біблії чітко описаний, випробуй мене, написано. Дай гроші. Подивися, скільки благословення тобі прийде. Тобто нічого зломисного там чи корисного в тому немає. Ти знаєш інструмент, чому так не робиш? Тобто взяв десятину кинув, дивився, як воно до тебе вернулося. Це нормальний інструмент, так само, як завіт з Богом, тому що Богу приємно, йому не важко тобі дати те, що ти хочеш, якщо воно тобі не на шкоду. Але це частинка з тих доріг, якими Бог тебе веде. Так, тобто сам і взагалі оце весь цей процес, це також не зараду там просто заробітку, а процес виховання, який Бог веде. Це, це один, я не кажу, що іменно такий процес, це один з елементів того процесу. Якщо ти знаєш, що ти можеш змінити, ти сказав: Боже, мені треба тут допомогу, я обіцяю зусилля прикласти і змінити от тут своє життя. Тобто, і воно, то є завіт. Ти зробив, Бог без проблем
то ж думка просто для взаємостосунки, які от практичного життя, не просто теорія якась, а от то, саме то, в практичному житті. То, що можна з Біблії почерпнути, що люди, які читають Біблію, спокійно бачать такі речі. Ти як керівник туристичної фірми, яка стосується туризму, ти об'їздив весь світ? Ні, в мене менеджери весь світ об'їздили, мені надоїло. Надоїло, так. Я після ЮАР, після таких вже екзотичних країн, в мене то якось... То якесь присущення наступає, так? Після 50 разів в Туреччині. Зрозуміло, воно вже... В мене відпочинок все ж таки не побачити, там галочок в карті наставити, а вже прилетіти, впасти, щоб все було, пішов там баранина, томлена баранина, така баранина, сяка, ти собі поїв. Відпочинок. А де найбільше, з усього, де ти був, де найбільше тобі сподобалось? Я ще не був в багатьох екзотичних країнах, щоб сказати моїм а працівникам. А в тому, де ти був, де найбільше сподобалось? Там, де компанія гарна була. Ага, тобто все, все-таки стосується людей. В ЮАР я їздив з дуже доброю компанією, я їздив з друзями, тобто там я 2 тижні, ми жили просто в горах, нас там, ну, то була делегація офіційна, це важко сказати відпочинку, нас там мучили зранку до вечора, вони хотіли показати все, але настільки було відверто просто, і нам не туристичним районом водили, а жилими, тобто тими, де зулуси живуть в горах, і де білих в магазині бачили, нас завозили, вони нас там дивилися, трогати хотіли. Вони мови, спілкування з ними навіть немає. Тому що ну, вони не розуміють ні англійською, хоча то ЮАР, там всі знають англійську, а от в горах вони не розуміють. Є такі, них мова з такими звуками, як реально це частина їхніх звуків в мові. Це було ярко, але сподобалось так от просто відпочити з друзями. Це може бути Карпати, це може бути Туреччина, і там де не навязчивий сервіс. Зрозуміло. Це Греція. Тобто для тебе головне в будь-якому місці, де ти є, це люди, з якими ти є, компанія. І це може бути будь-яке місце, якщо хороша компанія, друзі. Дякую. На хвилинку зупинимося і продовжимо. Ми вже говорили про твою віру, про релігію. От якщо конкретно, що ти можеш сказати, що для тебе є, верніше, ким для тебе є Бог? Ну, то, що ми дружимо, фактично, те, що у нас є свої відносини між собою, це однозначно. Є вони, чесно кажучи, вони тісніше стають з проблемами, з якимись випробуваннями в житті. Коли все добре, гладко і все прекрасно, звісно, ти якось просто мимоволі віддаляєшся, але другом точно. Угу. Як християнин, скажи, а хто, ким для тебе є така особистість, як Ісус Христос? Ну, фактично, в мене вона не роздільна от, з Богом. Це, от ти кажеш, Ісус Христос, і перед тим Бог питав, він не роздільна. Якщо взяти друга, який віддав життя за тебе, то якщо осознавати ту глибину, мені деколи здається, що я просто забуваю. Деколи на проповіді сидиш і згадуєш, що то він реально життя віддав за тебе. Тобто, в мене він з Богом не роздільна. Ісус Христос, Дух Святий – це такі речі, які, ну, розділити, сказати, що це особистість, що така характер має, це особистість, такий характер має. Христос сказав, хто бачив мене, той бачив Бога. Фактично, він Бог. Ти як, ну, це відомо, протестанти сильний упор, і адвентисти, зокрема, роблять на Біблії, на Священному Писанні. Яке місце в твоєму житті займає Священне Писання, Біблія? Враховуючи, що ти багато чим керуєшся, береш з нього інформацію, береш з нього підтримку, воно займає формування характеру, все основно, фактично, найважливіше місце, я б сказав, тому що звідки інформацію про Бога інакше взяти? Фактично, якщо ти хочеш бути християнином, якщо ти хочеш бути схожий на Бога, то ти пізнати Бога можеш тільки, як ти можеш бути схожий на Бога, якщо ти не знаєш, хто такий Бог? Якщо так взяти. Тут така формальність тоді виходить, люди привикли в церквах там говорити деякі речі такими штампами, вони говорять, але Бог сказав, коли прийду, розділю на овець і козлів, і одним скажу, йдіть,
Ви мене приютили, ви мене накормили, провідали, мені допомогли. Вони кажуть, коли? Вони кажуть, то любому, кому ви це зробили то для мені, мене. А Козлан, він сказав, відійдіть від мене, я вас не знаю. Вони кажуть, як, та ми твоїм іменем чудо робили, ми ж так, і так, і так, і ми ж там, може, священниками навіть були. Тобто, ну, то вже я для себе додаю. Він каже, а я вас не знаю. А ото слово «знаю» використовується, це саме слово по переводу Стронга, що пішов в шатер і познали його, то есть, написано в Біблії. Тобто, стали одним тілом. Так. Тобто, ми не можемо стати одним тілом, ми одним духом можемо стати з Богом. Тобто, фактично, він може сказати, відійди від мене, ми ніколи не мали тісних відносин з тобою. Тобто відносини – це те, що спасе християнина. Відносини з Богом, вони включаються в віру, вони включають пізнання друга. Ти не можеш бути другом, мати відносини, якщо ти його не знаєш. Фактично, якщо ти не знаєш характеру Бога, якщо ти не знаєш, що він для тебе зробив, якщо ти не спілкуєшся, як може бути дружба між людьми, якщо людина молиться штампом, а ти уяви, до тебе дитина приходить і каже, тато, дякую, що ти мене народив, тато, дякую, що ти такий добрий, тато, дякую, що ти такий святий, і все, до побачення. І пішов. І так от зранку до вечора три рази. То дружба. То спілкування? Ну так, тут нема спілкування, та нема взаємного контакту. Тато тільки коли... відкрив рот, щоб щось сказати, дитина зрала і пішла. Так, все, я обов'язок виконав, я йому сказав то, що мав сказати, і пішов. Знають вони один одного? Так, так, так. Фактично... Тут проблема в тому, що багато людей не сприймають, що Бог фактично не є живий Бог. Во, вони штампами моляться, вони не сприймають спілкування з ним. І коли кажеш, давайте помолимося, і люди дивляться, вони спілкування з Богом, для них це цікаво, чесно кажучи. Нема такого, щоб образливо було. Так, вони коли чують, як ти молишся, коли чують, як ти спілкуєшся з Богом, навіть за те, щоб просто подякувати за їду, поблагословити день, там, попросити благословення на день, людям стає цікаво. Вон то для них інакше бачення релігії вже стає, чи вони привикли. Тобто, ото, чолом побити і заготовку сказати, то викликає в людей. Ну, люди ж формальність, Бог заклав, відчуття, Бог заклав так, відчуття справедливості, відчуття розуміння реалії. І коли людина бачить, що щось то не то, то так не має бути. Так, так, так. І оце, як священник бере гроші, то так не має бути. І, ну, хоча всі привикли до того, їх то трошки, в них немає довіри, то не так, Бог, так. То щось вже не зрозуміло. Як штампи у ті молитви, як освятити там, піти за гроші, там, посвятити машину, ще щось. Оці речі, чи формальні приходи там постояти, оці речі відталкують людей. Ці речі традиційні і зачасту язичницькі, ще до того всього, якщо взяти, люди ж теж підсвідомо, вони не можуть не визнаються в суспільстві, бо це трошки не нормою. Це вже коли ти маєш тверді переконання, ти можеш сказати, це традиція язичницька, ви зараз грішите, це Пасхи святите, це такі-то, яйця святите, це така-то традиція, це взагалі не від Бога, покайтесь. Тобто, фактично, може твердо переконана людина сказати. А людина, яка просто вагається, і вона розуміє, що щось не те, вона дає задню і каже, ну, я так, прийду, постою деколи, ну, тобто вона хоче йти до Бога. Дуже багато людей хочуть до Бога, вони не знають як. А, ось. І тут потрібен особистий приклад. От такий, приклад, так, щоб вони побачили це. Приклад спілкування в тому числі. Виходить, коли ти, вони бачать, що ти не є там штунда, який там, як то колись нас називали, ти сидиш там, там не аскет, не, в тебе нормальна дружина, в тебе нормальне життя, ти нормально відпочиваєш, ти цікава людина для них. І ти ж, крім того, якесь релігійне переконання тверде маєш. От то, що ми кажемо, інша сторона твого життя, релігія, віра в Бога, то людей це приваблює. Вчора було день народження мого друга, ми з ним недавно дуже тісно подружились, недавно у нас такі відносини приємні склались. Він дуже схоже багатьма речами, я на нього, він на мене, тобто ми замічаємо це. І він захотів, щоб я побув в нього серед старих друзів, прийшов на день народження, я був єдиний, свіжа людина в цій компанії. І зразу перше, що він замовив меню. Для нас окреме меню. Тобто у нас було бараніна, у нас не було свинини, у нас все морепродукти виключили. Тобто офіціанти знали, що ці дві людини, для них треба окреме меню приносити. І це не то, що я наголошую йому. Людина, яка з тобою спілкується, вона вже знає ці речі про тебе. Воно випливає постійно. Ми з ним пару раз ходили в ресторан, не знаєш, що я перепитую, де є свинина. І він автоматично наголошує, що я хочу, щоб ти був моїм гостем, і я тобі окреме меню вже зразу замовив. Тобто автоматично це не треба наголошувати і кричати на перехресті. Ну, люди, та, які з вами спілкуються, знають, що в суботу він просто власник автосервісу, в суботу мої машини не ремонтуються. Навіть коли от в п'ятницю мені не встигли там тормозні бліни привезти, машина на підйомнику лишилась. І машина відпочиває до понеділка, хоча в них субота робочий день, збитки по суті, але він
То його повага до мене, я попросив суботи не ремонтувати. Поставте старі, блін, не зберіть назад, відкотіть в сторону, ну, що з п'ятниці вечора вона не ремонтувалась. І от я приїжджаю сьогодні, я зранку проїжджав через сервіс, бо деякі запчастини треба було завести на нову машину, і вона реально стоїть так, як я в п'ятницю її лишив, так вона стоїть до сьогодні. Повага. Це повага. Повага, це повага. Будемо завершувати нашу таке спілкування, бліц-опитування. Бліц-опитування, ти розумієш, в цьому його суть, це запитання-відповідь. Які чесноти в людях тобі найбільше імпонують? Чесність. То, що мені деколи от не вистачає, ну, не будемо лукавити, то тобто буває всякі і алчність, і всякі черти характеру. Чесність. Та, чесність. Чесність. Угу. А які людські якості викликають найбільшу відразу? Ну, вон, типу, от чесність. Нечесність, так. Нечесність, да. Зрозуміло. Твоє улюблене блюдо? Та я якось так... Головне, хороша компанія і щоб все було добре, так? Такого прямо улюбленого немає. Їм сири всяк, ну, таке люблю. Улюблений фільм? Також такого немає. Нема такого? Ні. Можливо, є якась улюблений гурт? То, ті, в мене багато друзів гуртів. Тобто вони є улюблені. Такого, щоб я слухав, ну, YouTube деколи можу послухати. От мені подобаються їхні композиції. Ну, їхнє релігійне життя не зовсім співпадає з масонством і все остальне, але такого нема фанатично. Твій улюблений біблійний текст? Притчі 31.3. А що там написано? Там, почитайте потім. Ні, так. Я шуткую. Я шуткую. Ну, так був любив світ, що віддав сина свого єдинородного. Це фактично те, що я говорю. Це відносини з Богом. На даний момент хто у тебе найбільший авторитет в житті? Для мене стає моя дружина. Цікаво. Оце цікаво. Чим ти любиш займатися? От улюблене заняття. Ну, ти казав, в принципі, якби лінь, нічим. Ну, ні, ну, але автомобілі. Я маю навіть, чим займатися. Тобто, мене вдосконалення автомобілів, не знаю. Автомобілі. І гроші, да. Автомобілі, зброя. Це не християнське таке трошки, але в мене їх... Є таке хобі, є, так, да, приваблює. Ти тренінгуєш, прокачуєш, щось воно. Про головний недолік ти вже казав. Так. Так. Якість, якою би ти хотів володіти? Алчність, то є грошолюбство взагалі відкинути. От мені би хотілося. Так, воно деколи в деяких ситуаціях дещо зробиш, а потім думаєш, хто мене тягнув, хто мене, то є. Що, на твою думку, є найбільшим щастям? Щастя, мир зі всіма. І в сім'ї, і зі всіма, так. Да. А що найбільшим нещастям? Нещастям? Ну, коли щось не таке робиш, коли ображаєш других. Фактично в тій обстановці, і коли ти даєш свідомо, несвідомо, а ну, в основному воно так хочеш як краще, а вийшло, що твоя хитрість призвела до наслідків негативних, і ти посварився з друзями, то дуже, дуже неприємно. І як ти думаєш, які три якості, за які найбільше тебе друзі поважають? Тебе є? От сам так критично. Багато часу деколи для них маю. Ти друзям приділяєш багато часу? Ну, якщо треба, так. Да. У мене таке буває, що людина приїжджає, там, непланово, там, гостеприємство, не знаю, всі друзі, що ніколи... Гостинність. Так, я ніколи не відмовлю. В гості до тебе. Так, третя якось, не знаю. Зрозуміло. Як би ти от охарактеризував девіз свого життя? Чи є у тебе щось таке? Коли був молодий, ще якісь девізи були. Вже більше, більше років набираю, тим більше розумію, що я нічого не розумію. Ясно. Бо я важкий опонент в тому плані, ну, нема, я не Білл Гейтс, який каже, там, працюю не 24 години головою, да, то есть, таких речей в мене нема. Можливо, не є, я їх не ярко характеризую зараз, просто в мене такий зараз ослаблений стан життя. Зрозумію. То есть, я не можу так викинути це швидко. Такі два останні запитання. Мрія життя. Будинок за містом, з дерева, зруба, багато дітей, і, опять же, мир зі всіма. Мир зі всіма. Особливо сусідами. О, та, сусіди важливі. Що ти скажеш, коли станеш перед Богом? Вибачусь. До того, що не мав можливість зробити і мусив робити, не зробив. Однозначно. Це хороше. Дякую тобі, Сергій, за те, що завітав. Дякую, на нашу що програму. Дуже було приємно з тобою поспілкуватися. Ну що ж, щасливо. Щасливо.